що постійно є в холодильнику з моменту, коли ми переїхали у Францію. Я думаю, що у кожної дівчинки є ось така от коробочка, це з всякими б'юті-приблудами. Тут в нас гречечка. Тут в нас м'ясо. Ми покупаємо м'ясо для грилю. Сережа дуже смачно смажить м'ясо. Ну, от, для прикладу, ціни. Тут 2 стейки 11,50 євро. Тут один стейк 5 євро. З моменту прибування у Франції в нас в холодильнику з'являється ось така от сирна композиція. Хотіла сказати, пахне, а воно воняє.